Це такий історичний момент для нашої держави зараз. Те, що такі люди, як Бенксі і інші відомі люди, приїжджають сюди і показують всьому світу, що зробила з нами Росія. Я подумала, що я повинна це побачити, тому ми приїхали з чоловіком сюди сьогодні. Мені цікава його творчість, я слідкую за ним, дивився документальні фільми з ними. І сьогодні вранці вирішив пройтися, подивитись, пошукати, де він. Тобто не було, просто я не знав, де він, і ось ходив, шукав.